Збори кінотеатрів в Україні за перше півріччя цього року перевищили 57 мільйонів доларів. На думку прокатників, зростання зборів на 16% у порівнянні з аналогічним періодом торік пов'язане переважно з виходом касових стрічок. Утім, глобальний кіноринок все ж має свої географічні особливості. Якщо американці зарабатують основні гроші на своїх великих франшизах такого полуфантастичного характеру, як «Чоловік-паук», «Мстителі», Джон Річард і, ну, і чимось таке, да, то как бы, це совершенно не значить, що в Україні ці фільми настільки ж востребовані. Вони востребовані більше, ніж якісь французькі комедії, к примеру, але вони не дають тих заоблачних показателей, які достижимі в Штатах, к примеру. В Україні анімаційна комедія «Мадагаскар 3» цього року встановила рекорд за касовими зборами, заробивши за місяць прокату 4,3 мільйона доларів. Перевищити це досягнення може льодовиковий період 4, який у світовому прокаті вже посідає перше місце. Повнометражні мультфільми сьогодні найкасовіший продукт, однак популярні і інші жанри. Більшості анімаційні фільми – це більшості фантазі, акшен, якісь епічні історії. Ті фільми мають більше успіх і вони натурально підлягають під ту категорію. Головна загроза кіноринку – піратство. Попри всі перестороги виробників та кінопрокатників, на чорний ринок часто потрапляють неліцензійні копії кінохітів. Ціни на квитки в кінотеатрі коливаються від 20 до 70 гривень, тому можливість подивитися новинку безкоштовно суттєво підриває доходи від прокату. Кіно зарабатує там 80% денег в перший вікенд. І якщо дійсно піратська копія з'явиться заблаговременно і масса зрителей потенциально его пересмотрит в интернете, риски того, что они не придут в кіно, существують. А в другому півріччі цього року прокатники очікують суттєвих зборів від кількох блокбастерів. А от наступного року, за оцінками учасників ринку, зростання зборів дещо уповільниться і становитиме 10-12%. Олег Байделюк, Леонід Горлань, новини, телеканал.